У перші дні повномасштабного вторгнення 37-річний Юрій Маєвський до війська пішов добровольцем, розповідає побратим загиблого Мартін Ливадний. Ми з Юрієм на початках пішли з Хмельницького з добровольчих батальйонів добровільно захищати Україну і проходили разом навчання. І ця людина виділялася зі всіх своєю розсудливістю і прагненням до знань про бойову справу, аби більше допомогти Україні задля перемоги. Мартін згадує перше знайомство із Юрієм. Ми зустрілися тут, в Хмельницькому, в воєнкоматі, там, де був збір нас всіх з різних частин Хмельниччини задля відправки на навчання. І Юрій підійшов до мене перший і запропонував перекусити. Запитав всіх, хто був присутній, чи хто щось їв. Коротше, ця людина була наповнена позитивом і не знайдеш ні одного поганого слова про цю людину. Аби провести в останню путь свого однокласника, прийшла хмельничанка Наталя. Каже, зі шкільних років Юрій відзначався особливою патріотичністю. У 18-й школі навчалися, 10-11 клас. Дуже світла, хороша людина, завжди посміхався. Запам'ятався тим, що був ідейний на уроках історії України. Він завжди дискутував з викладачем. Сергій Федорович нас викладав. Шкода. Дуже шкода, що такі люди йдуть від нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Поховали Юрія Маєвського на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.